друзі. Ми зараз подивимося на набережній. Це лівий берег, Харківський масив. Ось там набережна, а тут такий собі невеликий велотрек. От. Ну, як невеликий. Він дійсно невеликий і дуже незручний, тому що тут перше ходять люди, вон десь людина впала на велосипеді. По-друге, ну незручно навіть розминутися велосипедистам насправді. Я не знаю, чому його таким зробили. Я от спеціально просто їду цим велотреком, не по самій набережні, да? Як ви бачите, там багато людей відпочиває. І там, в принципі, бруківка, і тому мене буде трясти. Ось, а я їду якраз цим спеціальним велотреком. Минулого разу я дуже сильно лаявся, про себе, звісно. Тому що дуже багато було людей, які просто тупо йшли по цьому велотреку. Ну, насправді у нас немає там заборони. Не дуже забилися, ні? Ось, ну, як бачите, люди йдуть. Нам доводиться об'їздити, хоча ми не зобов'язані об'їжджати, насправді. Ну, такий дуже маленький, насправді, велотрек. І я не розумію, чому для велосипедистів пожаліли, ну, хоча б сантиметрів ще 60 додати. Тому що ось люди стоять, їм також незручно, тому що вони мають нас пропускати і, ну, не стискати ж їх до дороги. Ось. Місце, де займаються собаки, вигулюються спеціально. От зараз я з людиною розминувся. Ну, в принципі, добре, що людина стабільно тримається на велосипеді. Під'їжджаю я до, як це міст називається, не знаю, це міст Патона і отим останнім мостом, східним, здається. От, і тут вже у нас, бачите, отакий, отака фігня маляти, тобто доводиться з'їздити, якось так собі виїздити. Ну тут ремонт, в принципі, претензій ніяких, але незручно те, що доводиться обходити. Обходити, і причому по проїзній частині. А проїзна частина, як ви знаєте, у нас дуже активна, ось ця проїзна частина. Тобто, і тут для проїзної не позначено, що можна велосипедистам їздити. Тобто, ну, називається, здогадайся сам. Якщо я зараз вийду... Якщо я зараз вийду на проїзну частину, то мене почне тіснити транспорт. Бачите, позначки, що можна тут їхати велосипедисту, немає. Тобто, ну, блін, ну зробіть ви цю позначку. Тому що я не знаю, можу я виїздити сюди чи ні. Чи не зіб'є мене автомобіль. Тому що реально дорога маленька. Ось. Ну і далі мені доведеться отам по тому набережному пандусу якось там збиратися. Ось бачите він. Отак я далі поїду. Більше знімати не буду, тому що там вже небезпечно. А я тримаю в одній руці. Ну, а тут, в принципі, бачите, така собі набережна. Робіть це з толком, пане Коч Кличко, і вас будуть любити люди. Слава Україні!